Уродженець Автономної Республіки Крим, який останнім часом проживав на Дніпропетровщині, безсмертний збирав та передавав до оперативного штабу так званої ДНР відомості про дислокацію та переміщення на Донецькому напрямку військової техніки Збройних сил України, задіяної в антитерористичній операції. Встановлено, що безсмертний використовувався бойовиками ДНР для розвідки позицій українських вояків в районі Донецького аеропорту. Контрозвідка СБУ затримала зловмисника за місцем його переховування поблизу Дніпропетровська. Йому вже оголошено про підозру у вчиненні злочину за статтею 258.3 Кримінального кодексу України «Створення терористичної групи чи терористичної організації».